Вот нельзя больше включить? Нет, фон Жоры освещать как раз не надо. Нельзя? Добрий вечір, дорогі друзі. Прослухайте, будь ласка, інформацію. Через деякий час наш телевізійний сигнал буде закодовано. Наші передачі ви зможете дивитись за допомогою декодуючих пристроїв. Першочерговим правом на придбання декодерів та дециметрових антен будуть мати ті особи, які укладуть договір на технічне забезпечення з техніко-торговельним центром «Славутич» за адресою площа Гагаріна, 4. Абонентна плата складатиме близько 10 карбованців на місяць. З питань зйомки та показу реклами по нашому каналу ви зможете звернутися за адресою: місто Вінниця, Хмельницьке шосе 25, фірма «Селбанго». Телефон для довідок 3 90 21. Наша передача завершена. Дякуємо за увагу. Добраніч. Наша передача завершена. Дякуємо за увагу. Добраніч.